I'm not afraid to die.
Багато не реалізували. Десь в кінці ми вийшли, думали, ну, почали, хотіли ще забити, а отримали якби два таких голи, ну, не обов'язкових, можливо. Ось, ну, в принципі, перша половина гри була досить, ну, за нами, я вважаю, в принципі, як весь матч. Але команда досить така зібрана, багато в них замін, хлопці борються до кінця. Дякую їм за гру, було досить цікаво, боротьба була. Ну, в фіналі ви вже не догравали, ви вже догравали трошки, чи... Ні, в фіналі це просто такий був, така буря від Востока. Буря, може, ну, Восток, да, вони забили один, потім вже третій забили, коли вже схопили м'яч, пішли в центр, поставили його, хотіли, може, ще якось зрівняти. Ми, якби, хотіли ще забити, але вони, можливо, більш були мотивовані вже. Нам вже 6 м'ячів було, 6-1 рахунок, не так же воно треба було. А їм більше, вони б в кінці, якби, додали.